участь у форумі з кібербезпеки у місті Телч – основна мета робочої поїздки очільника Закарпатської обласної ради з командою до Чеської Республіки. Ми мали можливість представляти Україну, і там були підняті дуже важливі питання, які стосуються кіберзагроз, кібератак, кібергігієни, де ми мали можливість прийняти участь і дискутувати із країнами Європейського Союзу про важливість захисту в кіберпросторі. І є вже велике розуміння і в Європі, що ми маємо це робити спільно, тому що ці кіберзагрози виходять вже за межі не тільки України, а розповсюджуються і на бувші країни, які входили в Радянський Союз, і зараз уже і в Європу. Країни зрозуміли, що треба об'єднуватися, що треба протистояти разом загрозам, були вироблені механізми, як це робити. Під час візиту закарпатській делегації вдалося владнати і ряд важливих справ. Зокрема, плідними виявилося кілька політичних зустрічей, зауважив Володимир Чубірко. Це розширить горизонти співпраці для краю. Це з Мілошем Вистачило, який нещодавно знову виборов мандат сенатора і буде кандидувати на голову Сенату. Ми з ним обговорили плани і нашу співпрацю в подальшому, привітали його, звичайно. А крім того, у мене була можливість зустрітися з іншими делегаціями, які були там присутні. Ми це планували. Це була зустріч з французькою делегацією, де ми домовилися з Штрасбурга, де ми домовилися про те, що ми починаємо співпрацювати. Вони прийняли наш запрошення на відвідування Закарпаття. І невдовзі так бачу, що будемо мати ще один французький регіон, який готовий нам допомагати, як сьогодні в тих потребах, які в нас є в зв'язку з війною, так і подальшому в реформах, які повинні бути в Україні для того, щоб ми дісталися до європейської системи відносин, системи кордону до Європейського Союзу. Також результативною була зустріч з естонською делегацією. Наразі ведуться переговори про перспективи співпраці, каже очільник обласної ради. Крім того, погодили ряд соціальних проєктів для Закарпаття з гетьманом краю Височина. Підписали документи на отримання одного вантажного автомобіля, трьох автомобілів швидкої допомоги і одного грузового автомобіля вантажного, мікроавтобуса вантажного. Вантажні автомобілі віддамо ЗСУ, а швидкі віддамо на наші заклади районів. Так вирішили з депутатами. Я думаю, що це буде правильно. До кінця року ми повинні це все виконати. Також розширили горизонти культурно-мистецької діяльності. Зокрема, домовилися про співпрацю між Ужгородським замком і замками краю Височина. Володимир Чубірко переконаний, це дасть нові можливості для розвитку Закарпатського краєзнавчого музею імені Товодара Легоцького та дозволить брати участь у спільних європейських програмах. Говорили з чехами, це про якби гастролі або подорож Маріупольського театру, який сьогодні є у нас, до них, і вони цю ідею дуже підтримали. І обидві вистави, які сьогодні Маріупольський театр показує на наших сценах, на українській, на польській сцені, вони отримують, буде показано в Чеській Республіці, вони отримують на це запрошення. Уже скинули сам блок самих вистав чехам і працюємо над тим, щоб громадськість Європи не охолоджувалася від війни, не створювала проблеми в тому, що у них великі ціни на енергоносії, насправді. Тому що це пов'язано і з війною, і з колишнім ковідом. А саме головне, щоб вони відчули цю боль і цю біду, яка сьогодні робиться в нашій державі. Під час візиту також домовилися про обмін досвідом між чеськими і закарпатськими лісівниками. Вже запланована поїздка до Височини, аби вивчити реформи Чехії у цій сфері. Приділили увагу і міжнародним гуманітарним проєктам, адже це важлива частина наближення перемоги України і забезпечення життєдіяльності Закарпаття у цей непростий час, резюмував Володимир Чубірко.